Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Успіх Олексія Гунбіна на змаганнях 4-го етапу розіграшу Кубка світу зі стрільби з лука. Перемога Ігоря Мусієнка на всеукраїнських змаганнях з легкоатлетичних метань. Медаль студента СУНДУ Павла Рязанцева на чемпіонаті світу серед баскетболістів з вадами слуху, який відбувся у польському Любліні. Результати матчів чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу на екваторі регулярного літнього чемпіонату. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт Рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Рекордсмен Сумщини зі штовхання ядра, чемпіон України Ігор Мусієнко відзначився перемогою на всеукраїнських змаганнях з легкоатлетичних метань пам'яті заслужених тренерів України Леоніда Смілаша і Анатолія Кончиця, які відбулися на тренувальній олімпійській базі у Конча-Заспі. З результатом 19 метрів 69 сантиметрів, показаним у передостанній п'ятій спробі, вихованець Дмитра Корнієнка залишив на другому і третьому місцях Віктора Самолюка з Київщини 19-24 і його земляка Миколу Багача, у якого 18 метрів 87 сантиметрів. Вже зовсім скоро, з 16 по 21 липня, у шведському містечку Боросі відбудеться чемпіонат Європи з легкої атлетики серед юніорів, і Сумщину у складі національної збірної команди України представлятимуть троє атлетів. Це Олександр Погорілко, який заявлений у бігу на 400 метрів і естафеті 4x400, а також Ігор Гончаренко і Микола Рущак, які виступатимуть у спортивній ходьбі на 10 тисяч метрів. Черкаська область делегувала до складу збірної команди України Олексія Кириліна, але не будемо забувати, що він уродженець Білопілля і саме білопільчанином став віце-чемпіоном світу з метання диска серед юнаків у 2017 році. Майстер спорту міжнародного класу, студент СУМДУ Олексій Гунбін разом з Георгієм Іваницьким і Сергієм Макаревичем став срібним призером змагань 4-го етапу розіграшу Кубка світу зі стрільби з лука, які завершилися в Берліні. З 10-го місця після кваліфікації українське тріо на шляху до фіналу здолало спротив італійців і корейців. У напівфіналі Гунбін, Іваницький і Макаревич перестріляли команду Канади 5-1, а у фіналі з мінімальною різницею у рахунку 4-5 лише у перестрілці поступилися лучникам Туреччини. Ще один студент Сумського державного університету Павло Рязанцев у складі національної збірної команди України став бронзовим призером чемпіонату світу серед баскетболістів з вадами слуху, який відбувся у польському Любліні. Набираючи понад 10 очок за матч, Рязанцев став одним з найрезультативніших гравців української команди. Українці впевнено рухалися турнірним шляхом доти, доки у напівфіналі не зустрілися з литовцями, яким поступилися 56-71. А от у малому фіналі з рахунком 72-63 переграли росіян. Польща цими днями приймала чемпіонат Європи серед юнаків і дівчат віком до 16 років з так званого «хокею 5». У складах обох команд було по три вихованці Динамівської хокейної школи. Юнаки у підсумку стали п'ятими, а сумчанин Ярослав Бергелевич з 10 забитими м'ячами на третьому місці у рейтингу кращих бомбардирів. Дівчата у підсумковій турнірній таблиці 2 сходинками нижче, втім сумчанка Вероніка Мовчан з 13 голами стала кращим бомбардиром європейського чемпіонату. Ну, тим часом в Сумах відбувся 16-й за ліком міжнародний дитячий турнір з хокею на траві «Кубок екопродукту» серед юнаків і дівчаток 12-13 років. У юнацькому розділі Шосткінська «Барса» з бронзою, пропустивши поперед себе Калинівського «Авангарда» і Коростенського «Політехніка». А от сумські козаки Діани Тагієвої лишилися одноосібними аутсайдерами. Натомість у турнірі дівчаток на перших двох позиціях сумські україночка Олени Свистюр і Інни Бондаренко, а також сумчаночка Наталії Ткач і Вікторії Стеценко. Кілька матчів літнього чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу відбулися останніми днями. Втім, результати цих зустрічей не вплинули на конфігурацію команд у турнірних таблицях.
У матчі п'ятого туру у групі А технологія без будь-яких ускладнень дала гольовий майстер-клас одноосібному аутсайдеру Олімпіку, вигравши зустріч з розгромним рахунком 13-0. Аби закрити цей тур, у середу 10 липня мають зустрітися непередбачуваний Інтернешнл і значно прогнозованіший Арсенал. Останній до того ж у четвер о 18:30 зіграє з Олімпіком, закривши тим самим програму першого кола у групі А. На чолі турнірної таблиці групи А доволі комфортно почувають себе «Динамо» і «Технологія», для яких решта суперників – статисти. А з'ясувати, хто ж з них сильніший у очному протистоянні, лідери матимуть можливість 16 липня. Двома днями пізніше зіграють «Арсенал» і «Сагаситас», а 19 липня стосунки з'ясує пара аутсайдерів. Аби збільшити свій турнірний актив у п'ятому турі на 3 очки, одноосібному лідеру групи «Б» Ощадбанку довелося добряче попрацювати, аби приборкати непоступливого «Форза». Банкіри поступалися по ходу зустрічі 0-1, 1-2, 1-3, але у підсумку хет-трик Писоцького і голи Жука, Сроки і Мороза схилили таки шальки Терезів на користь Ощадбанка 6-4. Твердження, що матчі аутсайдерів не цікаві апріорі, як на мене, не має права на життя. У вчорашній перенесеній зустрічі четвертого туру літнього чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини це довели «Компсервіс» і «Тріумф Сігма», які перед звітним поєдинком знаходилися на двох останніх сходинках турнірної таблиці групи «Б». 3 очки за перемогу комп'ютерників над «Форза» у матчі другого туру робили «Компсервіс» фаворитом цього протистояння, перемога якого над «Тріумфом Сігма» дозволяла Тюріну і компанії, обійшовши того ж «Форза», піднятися на четвертий рядок турнірної таблиці, звідки, якщо примружити очі, видно варіант виходу до плей-офф. Перший небезпечний момент у матчі за «Тріумфом Сігма», а перший гол вже на 3-й хвилині оформив універсал «Компсервіса» Ігор Маценко. Втім, за 5 хвилин рахунок нічийний завдяки влучному удару Анатолія Шульженка, яким він завершив стрімку контратаку своєї команди. До перерви в лідері знову вийшов «Тріумф Сігма», а відзначився капітан команди Іван Гурба, для якого цей м'яч став першим у літньому чемпіонаті. Почався другий тайм, «Компсервіс» почав тиск на ворота суперників, але до гола у ворота «Тріумфа Сігма» не доходило. А от Сергій Козолуб у штовханині на п'ятачку перед воротами комп'ютерників на 31-й хвилині спромігся поцілити повскіпера і своїх опікунів, значно ускладнивши завдання для Олексія Тюріна і його товаришів. Вирішальною у матчі стала 42-га хвилина. І якщо для «Компсервіса» вона виявилася рятівною, то для «Тріумфа Сігми» це було руйнуванням сподівань здобути першу перемогу в чемпіонаті. Голи Олексія Тюріна і Максима Кисельова стали шоком для суперників, які вже подумки святкували перемогу над грозою фаворитів. Не судилося. Підсумок результативного і безкомпромісного протистояння, обмін 3 голами і по турнірному очку «Компсервіс» за волю до перемоги, «Тріумфу Сігма» за відчайдушну і невдалу спробу стати автором сенсації. Адже аналітики Асоціації футзалу Сумщини прогнозували важку перемогу комп'ютерників з різницею у 1 м'яч – 4-3. Ну, літній чемпіонат виходить у нас як би скомканим. По некоторим причинам ми не можемо то зібратися, то як би настроїтися на гру. На дану гру була установка як би отримати удовольствие. Ну, ожидали хорошої бойової гри. Так як «Компсервіс» нам давно знакомий суперник, ну, в принципі, вона така і вийшла. Після прошедшої поразки, звісно, зробили якісь корективи, трошки поміняли тактику, ну, і, в принципі, це дало свій результат. Центральним матчем шостого туру у групі «Б» буде, безумовно, поєдинок другої і третьої на сьогоднішній день команд з абсолютно рівним турнірним активом у 10 очок. Обидва суперники гідні один одного, обидва готують несподіванки і сюрпризи. А яких саме, ми дізнаємося 15 липня о 18:30. З позиції одноосібного лідера Ощадбанк буде спокійно спостерігати за тим, як його найближчі переслідувачі скубуть чуби один одному. А от 19 липня може статися так, що чухати потилицю доведеться і банкірам, суперником яких у шостому турі буде здатний на разовий вибух «Компсервіс».
Дві команди Сумщини, володар Кубка області 2018 року Верхньосоровецький ЛС Груп і Глухівський Велетень, який вигравав власний кубковий турнір у 2013 і 2016 роках, представлятимуть регіон у розіграші Кубка України з футболу серед аматорів сезону 2019-2020. Перший етап кубкових змагань відбудеться 21-28 серпня, а заявки ймовірні учасники мають подати до 16 серпня. Додам, що Вікторія з Миколаївки і Тростянець грати у аматорському чемпіонаті України, а Липоводолинський Альянс заявився для участі у першості України серед команд другої ліги. Ну тепер про події в чемпіонаті Сумщини з футболу. У перенесеному матчі третього туру дубль Тростянця не виявив гостинності по відношенню до Кролевця, перегравши його в суху 3-0. Що ж до сьомого туру, то Глухівський Велетень розгромив шостку 8-2. Верхньосоровецький ЛС Груп провів у ворота Ромен 3 сухих м'ячі, Тростянець і Кролевець обмінялися 2 голами, а Тростянець 2 на виїзді засмутив дружбу 4-0. У ЛС Груп і Тростянця 2 по 18 очок, але останній зіграв не 6, а 7 матчів. Замикає трійку лідерів Велетень, у якого 13 очок здобутих у 6 іграх. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець першої декади липня 2019 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!